які лише міфи не ходять про щеплення від коронавірусу. Якщо вакцинуватися під час вагітності, немовля народиться з вадами. Годуєш грудьми і вакцинувалася – заразиш ковідом дитину. Однак мільйони жінок по всьому світу роблять щеплення і народжують мільйони здорових дітей. Тож де правда, а де небезпечні міфи? Давайте розбиратися. Я взагалі за вакцинацію. У мене дитина вакцинована, я вакцинуюсь. Я би не вакцинувалась під час вагітності. Десь я читала, що в мережі, що деякі діти народжуються з неврологічними синдромами. Так, я робила вакцинацію, да, все прекрасно. До речі, захворіла, потім, але в мене була дуже легка форма. Тому я була рада, що я була підготовлена. Страшилка жінкам під час вагітності небезпечно вакцинуватися давно гуляє народом. Однак це безпечно і навіть необхідно робити, свідчать дані досліджень Центрів з контролю та профілактики захворювань у США. Адже вакцинуючись, можна уникнути ускладнень, якщо вагітна жінка все ж захворіє на ковід. Міф. Щеплення від COVID-19 небезпечне для вагітної жінки. Вакцина не містить живого мікроорганізма, який міг би зашкодити що вагітній, що дитині, яку вона виноше. Однозначно підтверджує всі наші міркування щодо безпеки вакцинації вагітних. Так, їх не просто можна, їх потрібно захищати проти COVID-19 і їх потрібно вакцинувати. Більше того, саме захворювання на COVID-19 небезпечне для вагітної жінки і малюка, а вакцина може захистити від важких наслідків хвороби. Вагітність – це фактор ризику тяжкого перебігу COVID-19. Вагітні, можливо, і не мають вищого ризику смерті в порівнянні з людьми віком понад 60 років. Тим не менше, в порівнянні з невагітними в рази зростає ризик госпіталізації і потрапляння в відділення реанімації. Важливо! Перед вакцинацією треба обов'язково порадитися зі своїм лікарем, який знайомий з перебігом вагітності та нюансами здоров'я. Адже сама по собі вагітність – не протипоказання до щеплення. Це небезпечний міф. Міф спростовано. Щеплення від COVID-19 безпечне для вагітної жінки і плода. Що тільки не пишуть на спеціалізованих форумах в інтернеті стурбовані матусі. Наприклад, що дитина може заразитися коронавірусом через молоко матері, якщо жінка вакцинується в період годування. Звучить? Моторошно. Однак, чи це не банальне залякування від незнання? Чи справді щеплення годуючої матері небезпечно впливає на стан малюка? Міф. Вакцинація жінки небезпечна для дитини на грудному вигодовуванні. А якраз коли жінка хворіє на COVID-19, вона може заразити свою дитину. А для того, щоб вона була заразною через вакцинацію, хоча б потрібно, щоб вакцина містила збудник. Вакцина не містить збудник. Тобто говорити про те, що жінка є заразною після вакцинації, в результаті вакцинації – це абсолютно нісенітниця. Ну от, так і справді маячня. Вакцинація не є небезпечною під час грудного вигодовування. Міф спростовано. Вакцинація матері безпечна для дитини на грудному вигодовуванні. Вакцинація від COVID-19 ніяк не шкодить малюку в утробі чи дитині, яку вакцинована мама вигодовує грудьми. Проконсультуйтеся зі своїм лікарем і не вірте міфам з інтернету, а виключно перевіреній інформації.